Міжнародна конференція «Актуальні проблеми кардіології» відбулася у Кам'янці-Подільському. Досвідом проведення успішних трансплантацій поділилися провідні польські, білоруські експерти, а також українські кардіологи. Вже під час конференції відбувся телеміст «Київ, Кам'янець-Подільський». Зараз ми побачимо, наскільки оправдає себе наш вибір, оскільки стенд «Ультимастер» позиціонується як один із найгидких стендів. Зараз він заходить із направляючого в шум. 41-річний чоловік успішно прооперований. Кардіохірург Національного інституту Амосова виконав операцію на серці без розрізів та болю. Таких операцій лише в інституті Амосова в рік проводять понад 40 тисяч. Сьогоднішня телетрансляція, яку ми організували з інституту, вона показує можливості сучасної медицини. Телемедицина як такова, вона стає більш і більш актуальною з кожним днем, тому що на дуже далекій відстані ми можемо організувати не тільки консультацію пацієнта, а навіть допомогти місцевим лікарям провести лікування. За словами Мар'яна Зембала, міністра охорони здоров'я Польщі, у 2015-му кожен поляк дає так звану презумпцію згоди на пересадку органів та отримує картку донора. Zdjęłać to samo, co zdjęli w Polsce, Białorusi, w Rosji, Francji, Gołandii i drugich stronach. To że samo prawo, jeśli tylko nada działać w mieście i donor jest. I zdjęli nieskolka transplantacji, że znajesz w Kijewie. Медики провідних кардіоцентрів України діляться досвідом, визначаються з перспективами проведення трансплантації серця в Україні, розповідає Любомир Кулик, куратор Львівського центру серця. Питання трансплантології, зокрема трансплантації серця, ми не говоримо навіть про трансплантацію легені як таку, передбачаючи, що вона найближчий час ще буде мало реальна для України з огляду на фінансові затрати, які вимагають такі операції. Зрозуміло, що ми повинні привернути увагу суспільства і поміняти акценти, які існують в суспільстві стосовно трансплантології, зокрема трансплантації серця. На Хмельниччині теж мають створити сучасний центр кардіології та кардіохірургії вже у 2017-му, розповідає Андрій Кланца, головний лікар обласного кардіологічного диспансеру. Це надзвичайно важлива і визначна подія для всієї медичної спільноти Хмельницької області, тому що такий форум такого рівня, який збирає провідних фахівців України, крім того, запрошені провідні фахівці і з Білорусі. Вся конференція підтримує це, і ми сподіваємося, що завдяки цьому нам вдасться виконати той план по зменшенню смертності, зменшенню інвалідизації наших пацієнтів від ішемічної хвороби серця, від інших захворювань серця. Медики кажуть, потреба в пересадці серця по Україні становить від 800 до 1200 трансплантацій щорічно. З 2010 по 2014 рік в Україні виконано 612 трансплантацій, але щорічні потреби в трансплантації органів в країні в сотні раз перевищують ці цифри. Олена Царенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.